Щось мені підказує, що хтось із тих, хто додивився цей випуск, шкодує, що Мар'яна Безугла стала депутаткою Верховної Ради. Якщо так і є, напишіть про це в коментарях. Хоча ще цікавіше було б почути думку тих, хто не має до неї претензій. Ви, будь ласка, точно поділіться своєю думкою і напишіть коментар. Коментар – делікатес. Так ось, до тих, хто все ж має до неї претензії, я маю запитання. А хто ж обрав Мар'яну Безуглою депутаткою Верховної Ради? Можливо, комусь би дуже хотілося, щоб це був злий Єрмак чи веселий Зеленський, але ж це не так. Це ми з вами обрали. А точніше, мешканці тепер уже багатостраждального округу номер 217. Київський район Оболонь. Місце, з якого відправили до Верховної Ради мері Оболонську. Наступного разу і мешканці цього, і мешканці всіх інших одномандатних і багатомандатних округів ми всі маємо бути набагато більш обережними і прискіпливими у виборі своїх депутатів. Обирати не лише за словами, і навіть не лише за діями, але і за програмою. І вже точно не за гречкою. І все відповідно до законодавства.